так, друзі, продовжуємо проходити Dead Space 2 і продовжуємо походу не з останнього місця. Ну що ж, так тому і бути. Будемо проходити звідки дає чекпоінт останній. Такс. О! Забираємося. Стоп, а що воно тут не цей? Добро пожаловать в Microstore, інженер CEC Айзек Кларк. Переключаємося на інженерний інтерфейс CEC. Магазин. Я хоч я костюм якийсь собі тоді купляв. Силовий улучшений костюм. Оцей, по-моєму, я брав собі костюм. Десять ячеек рюкзака, 15 ячеек. Та давай цей. Зараз мене приодягнуть тут. Ще раз. Ще раз мене приодягнуть. Моцно. Так. Я би ще собі поміняв якусь зброю. Давай продамо. Ага. Не знаю, що це за пушка. Якась непогана пушка, скажімо так. Давай збережемося. Ах ти йоперний театр. Ну давай попробуємо, може я можу ще купити щось, якісь приколи. Вогнемет карателя. Блін, щоб то ще собі щось взяти, не розумію, це... Коротше, прикупився. Нарешті я розібрався, що... О, воно все сюди мені залило.
Ой, ні, куди ти виходиш, Альо? Нікуди виходити не треба. Так, є. Рухаємось далі. Зона вакуума. Зона вакуума. Ах ти, йолки-палки. А от і вилізла паскуда. А чому? Хорошо, транспортная станция сразу за жилым комплексом. Подожди, я хочу знать, сколько я уже здесь пробыл. 3 года. Тейдман обнаружил тебя в космосе возле Эгиды 7 и притащил сюда, чтобы изучить. Почему я ничего не помню? Обелиск оставил у тебя в голове самовоспроизводящийся сигнал. Чем дольше ты в сознании, тем больше нервных клеток он захватит. Он убивает тебя. Тейдман пытался замедлить процесс, подавляя твою память. Ты можешь это исправить? Короче, только если успеть вовремя. Транспортная станция, шевелись. Надо мною проводят эксперименты. Какие-то подлюки надо мною проводят эксперименты. Все всякие приколы забрали, рухаемся далее. Десь би якийсь сейв знайти, щоб не проходити знову 2 кілометри того всього. Так, мені здається, що я тут обуже, ні? Тихо, це що таке, кредити якісь? Так, давай сюди зайди. Тихо, не плутаємося. Забираємо все. Є тут щось корисне? Нічого щось немає. Так. Полізли. Вилізли, називається. Так, аудіодорожка, це добре. Тут я бачу, скільки в мене патронів. А в мене на тому немає патронів. А якось можна їх докупити, ні? Ох, яке воно все дороге. Яке воно все курча дороге. Цей. Дякуємо вам за покупку. Та немає що, курча. О, то ще можна якось покращити цей. Нічого собі.
снайперська імпульсна гвинтівка. А, то цими вузлами можна... Це, напевно, треба таким макаром, і тоді відкривається далі. Ну, хай буде так. У мене більше нічого немає, щоб покращувати. Так що вже як є. Ще би було чудово, щоб тут якийсь сейв був, я би був дуже вдячний. Там якісь... Тут усе спокійся. Паскуд. Які ж тут тварі, блін. Ясно. Тут ніяк не вбити. Короче, щось треба тут... Прострел на месте. Это не учение. Немедленно следуйте к ближайшим точкам эвакуации. О, есть сейв. Супер. Супер, что есть сейв. Так, давай перезапишем другу. Дякую за подписку, друзі, дякую. Силовий замок включений. Зламати. Можна взламати, а можна піти туди. Я проходив уже 2-3 частини. Круто, я друг. Але 3 важче. Недостатньо силових вузлів. А, ні, не хочу я тратити на це, мені так не можна. Третя важче. Не знаю, я в неї не грав. Якщо пройду цю, то можливо запущу. Палки, що тут відбувається. Бля. Диви, тут таракани, ті жируть людей. Узле краще економ потом у лучшій формі. Що підеш? Та я їх тримаю там. Я не трачу. Будеш крафтити. Коротше, все ногами розіб'ю, щоб мені, блін, не випрыгнули десь ззаду. Дякую за лайки. Ну, взагалі клас. Вирубали світло. Блядь. Курча ж. Тут ще ті скрімери довбані, бля, мужик. Айзек, сюда! Кто ты? Все лекарства, Айзек. Нас пичкали лекарствами, чтобы мы забыли. Но память вернется. Не понимаю, о чем ты вообще? Зачем ты мне звонишь? Айзек, берегись! Мужик, что ты хочешь? Я так расслаблю. Так. Яка ж тварь? Та забирай, що нема? Це що таке? Снайперські заряди, рюкзак повний. Накупив, звісно, всього, що не треба не треба. Тоже все повне. Блін, та що то за піс? Гавано. А ти проходив частину.
Ні, першу я не проходив. Я колись зразу скачав другу, та і все. Я думав першу проходити, але я не знаю, що... Це що за дерьмище повзає? Але я не знаю, як воно... Це, в якому воно розрішення йде. Чи 4 на 3, чи... А на чому граєш? На ПК граю, на чому ж. Не знаю, в якому воно це розрішення йде. Якщо 4 на 3, то погано буде для стріма запускати. Просто розмотав. На, блін. На, тобі ще голову розтучу. От то мене закинули, блін, на Титан. Експерименти на мені проводили, падли. По-моєму, з тої машинки щось вилетить, мені так здається. О, та в мене пушка! Так, куди йти? Терас. Виходимо. Супер. Ну, зашибісь. Ну, звісно, мене закрили, спадло. А що воно так, блін, багато патронів жере? Здохне, тварю. Диви-диви! Воно, блін, без голови, і воно ще гасить. Яка ж тварюка? Блять, мені ж... Кро, я так наївся, блін. А мені оці от звуки мене висаджують просто жесть. Ліпше з пістолетом побігаю. Там хоч не шкода тих. Блять, все. Бо розбиваю, а то ще падло, не дай Бог, оживе, то то... Так, рухаємося далі. Так, тут цей ящик треба розбивати. Та я не ломлюсь до тебе, чого ти там кричиш за тими дверима? Тут саме важче, коли... В космосі? Не знаю, подивимося, подивимося. Я ж проходжу і на Ютуб, нагадую всім, кому, як то кажуть, нема ввечері чим зайнятися. І скучно, можна перейти на мій Ютубчик, там є записи стрімів, летсплей. Стараюся проходити. Це і тут, початок. І туди. Та я вже поняв. Повсюду некроморфи. Неужели они расползлись по всей колонии? Как это возможно? Ну, я на Титане, я не знаю, вроде по початок. Я его уничтожил. Ты уничтожил обелиск А, но Тейдман создал новый. На этой станции? Зачем? Это мощная инопланетная технология, и Тейдман хочет заполучить ее в свои руки. Иди к транспорту. Мне ж самому страшно, он доставит тебя на станцию Башен Кассини. Тейдман! Черт! Тут є сейв, це вже приємна новина. Сейвимось. Сейвимось. Давай. Ну тут же можна рукою підбирати та речі розбивати. Рукою розбивати? Треба буде попробувати. Там дитина якась плаче. Ой, блядь, щось мені тут не подобається. Я думаю, можна його ногою лупнути. Хер там ще оживе, де не дай Бог. Так, оце от всякі трупи треба добувати, а то не дай Бог ще оживе. Ах ти йоп! Та там прицілиться і нажати в розі. Ігрик? Ні, щось ігри, воно не працює. Так, це що за двері? Мені сюди, не сюди?
А може ногою треба бити? Так воно щось не йде. А куди я маю йти? А, сюди? Привіт, Україна, привіт. Оце воно і було. Ахуїть! Да, озвучка, звісно, топова. Але, на жаль, української немає, тому приходиться приходити узкоязичною. Я чуть не обісрався, сука, фабрика, ящик. То ти, на, дай, як він буде. Я, блядь, так боюсь, я зараз тут кирпичів повідкладаю. Курчик. Ну, хоча би добре, що тут якась є. Ну, як ти кажуть, грошей на офіційно немаю, а тобі приходиться піраткою, піраткою тішитися. У мене тут не питання, я вийду з тої всієї сраки звідси, чи я не вийду взагалі? Дай мені, так, тут щось лежить, по-моєму. Я теж пірочку виходив. Це що за хер іде? Тихо. Я тебе розкусив, мудінь. Диви, ще один біжить. Ой, больно було. Це було больно. Що то ж такі тварюк треба видумати, бля? Такі треба мати... Курче, фантазію, щоб таке говно повидумувати. А, ну ясно. Все, можу йти? Дякую. Не хочу я тут затримуватися. Ну ясно, якийсь починається жестяк походу. Щось побігло. А, ну це мої видіння, я так розумію. Ні, ну це хоррор, звісно, да. Ящер, блядь, долбаный. Видели? Ящер, чё-то моль. А, оно шо и мутует. Где-де-де полис? А ну иди сюда. Дерьма кусок. Заду. Да, нахуй, блядь. Добре, що тут немає безсмертного боса, як у третій частині, там я проходив його годинами. Та я, коротше, це, я спочатку думав, буду проходити на стрімі Dark Souls перший. Я скачав, блін, пограв, не знаю, годину часу я так згорів, що я більше не хочу грати ні в яку частину. Я не розумію, для чого робити оцю систему, коли ти віддихнув, поповнив сили. І цей. Поповнив сили, і противники знову відновлюються. Та мене, я так згорів з тої теми, що мене просто вихомали. А, блядь, тут треба цей. Я забув. Давай, запускай той потяг. А я не сумнівався. Де ж ви дінетеся? Паклюкіс. Давай, скоріше перезаряджайся.
Щось я не в'їжджаю. Не сюди. Так, я трошки добавлю мишку, бо мені щось не вистачає цього. Мені не вистачає трошки маневреності. Давай до 40 поки що. Готово. Назад. Закрий двері, зараз випадеш. Собі, а що, так можна? Я зараз букву Е зламаю. Бля, тільки потратив стазіс. Потратив стазіс. Спригнути, я не розумію. У мене нічого не крутиться. Це як усей. Та свалюй тебе скоріше, блядь. Зараз ми... Зараз та горіла на мене впаде. Це просто жесткий екшен. Це просто жесть. Нужен новый маршрут. Что произошло? Я уж думала, мы тебя потеряли. Что відбулося? Ты чуть не сдох тут. Где я сейчас? Как ты вообще там очутился? Подожди. На курорте. Не самый приятный маршрут. Зато ты попадешь в жилой сектор башен Кассини. Проклятие! Тейдман опять засек твой сигнал. Не стой на месте. Ладно. Ты им очень нужен, Айзек. Держись. Я скоро свяжусь с тобой. Что меня все хотят кокнуть. Так, ну мені походу десь сюди наверх. О, є збереження. Слава тобі, Господи. Слава тобі, Господи, що є збереження. О, вже щось там повзе, дивися. Це реакція. Це, блін, мать його реакція. Я всіх буду розбивати. Тихо, тихо. Це що таке? Ясно, ніщяки можна якісь забрати. Походу, в цій грі нема ніде спокою. Щось полізло туди, і воно мені не подобається.
чую, що може ззаду вилинатися. Ой, яка музика гарна, я би звідси не йшов. Така гарна музика, спокійно, взагалі не хочеться нікуди звідси йти. Тут навіть зараз йде тут купа всякого дерьмища. Ти хто? Мелкие пиздюки. Я вас кулаком забью. Блин, какие мелкие пиздюки. Айзек, ты еще жив? Я же живый, подлюка. Что ты хочешь? Могу долго говорить. Они отслеживают сигнал. Как твои воспоминания? Мои возвращаются. Хорошие. Слухай, носатый, что ты хочешь? Плохие тоже. Выбирайся сам. Чем больше вспоминаю, тем сильнее болит голова. Тыка ты мне. Я все время вижу символы. Ты тоже видишь символы, Айзек? Не, я не бачу символы. Я думаю, его... я не звідси выбраться. Все время вижу его лицо. Черт, меня нашли. Та все свалю. Цей носатий, блин, підкумарю, якщо чесно. Так, давай ми збережемося. Є, хорош. Це у нас тут магазин. Що я можу купити в магазині? У мене 11 тисяч кредитів, нормально. Детонатор спецназа. Тут такі що, пушки сильніші? Ой-ой-ошечки. Стоп, у мене оці от, по-моєму, силовий костюм. Захисний костюм. По-моєму, нормальний костюм, ні? Силовий. Це що таке? Костюм сортировщика. Ні, він мені не треба. Пум-пум-пум. Давай я куплю... Питань нема. То тоді я нічого не буду купляти. Та ніхуй, випадково нажав. У мене все є, не треба мені нічого. Рухаємо себе. Падлюки не дадуть попити. Дейна, тут один псих все пытается связаться со мной. Я его видел в госпитале. Но он строс. Он был подопытным в эксперименте, как и ты. Да. Как он там оказался? Что ему нужно? Он психопат, Айзек. Держись от него подальше. Он убил собственных жену и ребенка. Подобрали психопат. Власну жінку и детей вбити. Это же мне каким треба бути дурачком. Так, куда мне треба идти взагалі? Куди мені походу покраси? Це що таке? Треба взламати. Де ділося? От зараза. Давай ще раз.
Що ж так тяжко зламати? Щось дуже тяжко. Тяжко зламати? Капець. Можна, в принципі, попробувати, як то кажуть, кинути стазіс на цю фігню, але я не хочу його тратити. Ще щось не реагує, чому? Зараза. Не реагує зовсім. Давай ще раз будемо. То ж мушу я то зламати? Нарешті. Нарешті я ту фігню зламав. Дейна, я думав, ти ведешь меня к жилым кварталам. А это место похоже на центр вербовки юнитологов. Я правильно иду? Да, там должен быть старый инженерный туннель, который выведет тебя через мусоросборник прямо к башням Кассини. Будь начеку. Будь начеку? Ну, это, кажется, дуже багато обіцяюче. О, блін, то так задумано було. Ясно. Ну, будемо знати. Так, відтягнув я їх назад. Де припав? Ви, сучі, діти на мене напали. Сучі, діти. Все, я взяв валин. А це що таке? Ну, блін, хороша тема. А, мені блін. Стоп, а що ж? А чому я не можу відхилитися? Рюкзак повний. Так що, мене нема аптечу? Чи я щось лишнього понабирав? Щось мені обшихрено. Треба пошукати цей. Так, магазин тут немає. Там, по-моєму, був верху магазин. Я повернувся і продав.
що мені не пасує. Та де ні, то я лоханився трохи. Ніякого магазину тут немає. Я щось не бачив, що багато всього є, що можна перепродати. Лазиш тут, вентиляція, лазиш.